Здоровья. Обращайся до мене. Пабі мене вчора викидувала, обідіво. Маде, брат, я дяпи, ка це і біда, маде, хварте би я тос. Помарте. Помардя Віоліко, помардя Окодива. Я. Янико, Трушенко. Кадав шавору, а ми, брат, у вас не є хвору, а ми гарні дориха. Ми ж у вас не є хвору, ж у вас які тест найдур. Кадав шавору, брат, Сленаді, вижило 7 тисяч гривень. Чачево, коти скатіт наводило, сколо 7 тисяч лентій. Када чачево, не буду того. Ну, кадива Янко, брат, волос не трогав. Кота під жиля вряма, шаворолись одилась восьмерка машина. Передня, є восьмерка машина, зали. Вов крутився, крутився, листі на піджал. Піджал так на піджал. Ладно, виїжджайте, кала, виїжджає Мирнобоят. У Лесі 23 роки, ребята. Виїжджає Мирнобоят до Гал. Так? Посірай про Леса двоюрідного до Леса. Катар на лемпи вони. Кала дуй, інку ти кисляленьку право ніж. Піджан, лезти, брат, ти хотіли, коли би хто спає машина, давайте умори. Ворта котики по дрому. Потім шо не сади машина, а дірай пести чери. Господи, кала хохавав, ти помарив ману дир. І ми на савору їв. Яко хохавав, ти дил би куди біда, полистяри боялся. Саркадя, брат, сляса розпинав. Лем, брат, а не, коли би хто ще пести. Закривайте калітка, пипико, по крючку. Давайте умарим вони, коли би я тос. Умарила Сольоліку, умарила Суянику, так? Умарила Сомікша теж, коте присутствував, Ленько тріто прав, так? Присутствувати, влеленько навлилось, коте вже, брат, цепі на сігаже, і ровні вбивайте. Що ви ділаєте? Вони ні персона потягли, скоти підбігали, розбороняті жубля, вони гасили жубля. Брат, тірдила би я тос, і, коротше, коте є фотографія. Люди добрі, дікенти фотографії, сутірдимо би я тос. Вімарде пошти як, брат, наганав і кисола, яка завилась, підяли як. Затрясіння моза, поломані два ребра, щоб мене господ, коли грудна клітка перебита, мирно би я то ратися кашляє. Мегілен, дзвони мирно шавой пене. Один ти пене, суто матірин, брат, дило би я то старт. Вони пене наміш, привези лови, і ми тут, вода сфагралась. Опен, хорошо, туме пене. Требуєте, пане, не лови, но мордило, шавари, смари, не требуєте лови. Щоб, одну кат по-хорошому, ребята, щас мене біда холомного. Лен, вони, жонка ли шавари, це де машина? Вішон, брат, по дрова, барікан. Все, зажалка, та би як, то тіряє, брат, це знання. І як читані, найко ти вся видно, затрясіння мозга, рате зажав, та дал би кота біда, пелесті подірі, кала кого хвилин. Так? І відправили лист, коротше, по дрові шути, і все. Начали дзвонити, полосу, що ми тірди, що ми мали. А, під'їжджає скоро, визиваємо скоро. Під'їжджає скоро, під'їжджають халавди. Брат, зразу, хоч Ленка, але би я тос і на хайка. Щоб там на того біда дала. Дай Боже, хто бреше. І хто буде відказуватися від цього. Це вони будуть тут мене. А коли все туди помарили води. І леді би я тут не тижа, вони кадяра тес. Це мирно би я тут. Є такої проблеми, шаворис на Харків. Каже, брат, був там він теж, сіде пишави. А кардились, голоду на віле, віляли, сіде, віляли, скопхав. Звінення сюди, туди, само можете його звінення. Коверни, за стімо, верни би я тості. Пене, коверни, нікого правил. Брат, щас мав ребенок в реанімації у больниці в Харкові. Не парти, баров на свалу. На свалу не ми насі. Кана, Катя, ми вчора біжили, повідімо, ми сі. Пуша вас, Манушен, як мені поступити з ним? Мануша пише, ти мать, поступай, як хочеш. Ліба мене, брат, похворовіша, ліба мене відстраняй. Так? Мене вирішила, Мануша, мене відстранила. Мене відстранила, Ланколес, Алюлікос і Лаяникос. Больше я нікого не трогала. Мене трогала, брат, ні на Дібоятунель, ні їхніх родителів, нікого. Мене відстраняю, писав Вироленко жуємо. І саме прийдемо та велидя до їді. Каді все, і більше мені їхні ребята, я нічого не хочу. Все, мені претензій більше нету. Брат, ми вас дав пив, сібо я то всі ж. Все, дай Бог вам здоров'я, лап.